падает снежок у нас. О, все. Аналізи здала. Привіт, привіт. Я ще з вами нормально не віталася. Аналізи здала. Тепер біжу на виставку. Так що беру вас з собою. Побачимо, що там буде цікавого. Зараз наберу, спитаю, де шукати їх. Я обіцяла. І ми на ярмарці. Ось дівчата. І це їхня продукція. Тут у нас є приправки. Класні. О, дивіться. Ляна соняшникова. Давай я ще не ухожу. Чик, приправки. Шампунь. І для наших маляток, гляньте, які є класні штучки. Фуджики. Цукерочки натуральні, без всяких-всяких, на фруктових витяжках. Ось. Пілінг, скраб, фітотонік, ніжний фітомус, міцелярний флюїд. Клас. Ось пророщені зерна всіх видів. Це стійки, там є коробочки і туби. І от волосся. Бальзамчики, шампуньки, маски. Ось моя масочка, якою я користуюся. Неодноразово бачили. Дитяча серія для наймолодших, кому треба. І годогляду за домом. Я вже собі взяла для посуду, буду мити. І дивіться, ще який клас. Бокси новорічні. Клас. Клас. Обіцяла, я своє слово стримала. Красота. Тут взагалі все дуже класно, круто. Ялиночки. Шоколад. Воно які всякі поробочки. Дивіться, яка краса. І ось із плиту дуже красоту. Клас. Не треба нічого втягувати, працюють всі дівчата в роботі. От до чого техніка дійшла. От робота, пальцем шарп-шарп і вся робота. І все зроблено. У вас зразу тут круто ліфт висадився. Це ти в чому брала, Вік, ці гірлянди в юзки? Я сама взяла, так. Я на них дивилася. Ну що, мої хороші, я вже вдома. І я ще забігла дещо купила все-таки. Купила дві такі овочеві суміші всіх по. Премія, суміш овочева швидкого приколоду. І овочевий букет. Тут імперська, а це овочевий букет. Далі сільпо купила, я давала таких йогурти дольче. Це в нас ківі і персик і маракуя. Мені вони подобаються, дуже класні. Купила собі 1% кефір Слов'яночка. Теж дуже непоганий, хороший. Мені зараз знижка на них йде. Далі, на виставці я знову собі вже придбала, давно збиралася, ніяк не могла. А це вже закінчилося все, діти скоро приїдуть. І все-таки я купила екозасіб. Green Max, натуральний, для миття посуду, концентрована формула. Ось такий. Буду користуватися, всі, хто їм користується, моя сестричка, яку ви сьогодні бачили. Я, до речі, ставлю ссилочку на її сторінку, на її канал в Ютубі. Ще раз, всі можете перейти подивитися, вона займається цією продукцією. Тому вона дитячий посуд миє, вона вже перевірений, протестований. Ось в такому пакетику все гарненько запаковано. І ось її візиточка ось така. І ось тут всі координати, по яких ми її можна знайти.
Тому кому цікаво, зупиніть, подивіться, запишіть. Тут інстаграм, і офіційний сайт, і її особисті, да, дані. Тому кому цікаво, класно, мені подобається їхня продукція, задоволена. Далі. Своєму маленькому хлопчику купила ось такий подарунок, такий руль. Будемо їздити. О, бачите? Привіт, привіт! Привіт, Лапо! Клас, так? Да? Для маленьких водіїв називається. От такий перший подарунок-річний продукт, подаруночок отримає мій Матвійко. Ви перші, до речі, хто його бачить. І купила ще дві пари носочків на базарі, теж по 15 гривень. Такі новорічні зі сніжинками собі. Це махрові носочки. От собі взяла голубенькі і коричневі. Ось такі мої маленькі покупочки сьогодні були. От. Я вже вибігала, добрий день, з вами, напевно, сьогодні ще не віталася, да? Що ж, буду далі працювати, ще сьогодні не снідала, зараз буду снідати вже 20 хвилин на першу, я ще й не снідала, ні кави не пила, нічого, бо мені потрібно було аналізи здати. Тому я зараз бігом снідати, ось мій сніданочок, мої мюслічки. А потім я стушу собі овочі, складу в лоточок, щоб мені були, і на цьому буде все. Ще треба дозастеляти ліжко, бо я так підірвалася, знову сьогодні була безсоння. А не спала я, скільки, 4 ранку я сьогодні заснула. Мама мене 9 дзвонить, каже, вже 9, і кажу, мама, як іде будильника наводила, каже, давай, бо ти ж збиралася, кажу, збиралася. Правда, я за годину справилася, я вже в 10 годині була в... О 10 годині я вже була в ділі, зробила аналізи, так що буду чекати результата. Кретанін здавала, він на діяльність почок перевіряє, тому буду сподіватися, що все нормально. Все, поїхали, будемо працювати, буде щось цікаве, ми з вами повинні зробити спа-салон, трохи прибрати, помити підлоги, тому вперед. На вулички, правда, до речі, ще... Відволічусь, не показала вам сьогоднішня погодка на вулиці. А, і ще я купила Вікуськи свою книжечку, але я потім трошки пізніше вам покажу. Яку книжечку купила Вікуськи. Так, мої хороші, ось дивіться, це ще мої Вікусічки. Ось такий додатковий подаруночок на Миколайчика. Перша книга після букварика, завтра в школу. Автор Яковенко, ЛВ. Ось так вона дуже класно оформлена, тверда обгортка. Ось така дівчинка, Харків, Юнісофт, 2018 рік, зміст, іспит на увагу, звуки та звукосполучення, небувальщини плутанина, повітря, дня тижня, римування, складання речень, читання і переказ, вірші та оповідання. Класна книжка, тут поділена по секціям. Ось бачите, щось мені подобається, що великі слова поділені по складам вже зразу, щоб дитині легше було читати, так? Далі, іспит на увагу. Тобто тут просто читаєш, тут є в тебе ось віршик і до нього завдання. Тут є ще загадка, відгадай загадку. Загадки можна з дітками почитати. Давай пограємо, ось гра теж. Іспит на увагу. Ось зразу пояснення. Що таке вітрина, що таке діатез. Тобто така класна книга, дитина. Ось бачите, це берка, молодиця, глиця. Ось бачите. Ось такі. Дуже класно, мені вона дуже сподобалася.
якісь віршики пішли цікаві, можна з дитинкою повчити, розвивати пам'ять. Оповіданнячка такі йдуть, тобто це все робиться поступово. Ось такі гарні ілюстрації цікаві, да? Дитині буде цікаво. І вартість цієї книги була... ...45 гривень. Класно, це Вікуськи буде додаток до подарунка на Миколайчика. Це їй Миколайчик принесе. Дивлюся відео і буду... снідати. Буду снідати. До речі, я вже одягнула свої носочки. Ось, на ножці. Я взагалі не вмію ходити боса. Я весь час ходжу в тапочках, а це тапочків немає. І в таких звичайних мені холодно. Ножки в мене мерзнуть. Тому ось так. Так, дивіться. Достала я свою помічницю. Ось така у мене. Фірма Philips. Моя мультиварочка. І зараз буду в ній, опа, готувати собі овочі. Я вже поставила на програму тушити. Перше роблю у нас, я її у мультиварці, ці овочі. Опа. Тому відкриваю. Я кидаю дві упаковочки, мені буде дати тільки дві. Так. Кольорова капусточка. Угу. Сіль кидаю. Ось. Бачите? Там пакети в мене. Ось така краса. Зараз візьмемо свою лопатку. Така в мене лопатка силіконова. Ми його все гарно розмішаємо їх тут. Да, воно пустить зараз водичку. І потім будемо далі з вами кудесничати. Щось будемо робити, творити, побачимо. Що мої хороші? А, що мої хороші? Я там сижу, дивлюся ваші відосики і забулася про те, що в мене стоїть мультиварка з овочами, які стоять на програмі тушитися. Приходжу вже, дивіться, була година, 11 хвилин, бачите? Приходжу, відкриваю. А тут така картина. Все нормально, тільки брокколі розлізлись трохи. Прекрасно. В власному соці, соку, вони вже були у мене розморожені, там цього замороженого не було. В власному соку капусточка дала свій сік, морквинка, все, і воно гарненько тушилося. Для того, аби додати трошки смаку, я додала такий соус барбекю від Щедро. До речі, раніше не бачила, це побачила. Є класний сирний соус від Щедро, і це барбекю, і там ще якісь є. Далі підсолила овочі, ось сіль мене, такі мої коробочці, дуже люблю, колись мені подарували. І додавила італійські трави. Все, що я, ніяких олій, ніякого нічого. І отака. Пахне просто неймовірно. Ще трошки буде смакота. Так що, клас, отакий легкий рецепт. Кинулась, забула і все готово. Так, ще так. Ну що, мої хороші, напевне, сьогодні будемо закінчувати. Я вже натомилася якось так. Буду зараз, хочу лягти раніше, спробувати, не виспана. Хочу лягти раніше, щоб відпочити, спробувати лягти. Ну, лягти це... одна справа, що треба заснути, лягти, от, і щоб потім, ну, буду старатися, да? Тому ось такі ось справи. Цілую, люблю вас, до нових зустрічей і до нових відео. Ставимо лайк і підписуємось на наш канал.
Усім па-па-па-па. І ще раз смачного. Хто не має мультиварок і хочеш готувати швидко та смачно, це варто зробити. Це така помічницька класна. Кинув, забув, нічого не пригоріло. І буде смакота. Все. До нових зустрічей, до нових відео. Я всіх вас цілую, люблю. Скоро побачимось.